Ми саме задоволені з представниками громадських організацій, що після саміту НАТО, який є надзвичайно важливим, найбільшим в історії саміту, який відбувся 20-21 травня в Чикаго, нам дуже важливо було помінятися думками, тими враженнями, які відбулись від цього саміту. Саміт НАТО – ювілейний 25-й саміт в історії НАТО, і він третій раз проходить в Сполучених Штатах Америки. На ньому присутня безпрецедентна кількість глав делегацій, президентів, представників міжнародних організацій, 60 країн представлено. На саміт потрачено 130 мільйонів доларів на його проведення. На це ці кошти виділив уряд Сполучених Штатів, також американські компанії. На саміті було акредитовано 2200 журналістів, і він відбувався в найбільшій будові такого типу в Сполучених Штатах, загальна площа якої 250 тисяч квадратних метрів. Дуже важливим є участь президента України в цьому саміті, тому що теж до певного часу це було питання, чи візьме президент участь в цьому заході. І надзвичайно важливо, що відбулись ті засідання, ті зустрічі, які провів президент України для нашої держави, для подальшої співпраці з НАТО і внутрішніх наших реформ, зокрема і виконання річної національної програми співробітництва України з НАТО. Головні теми, які визначались на саміті і які обговорювалися, перш за все, це питання міжнародної коаліції, міжнародних сил безпеки в Афганістані і подальший їхній вивід після до 2014 року. Таким чином, ще 3 роки війська коаліції, це близько 40 країн, 130 тисяч військових будуть знаходитись в Афганістані, поступово вони почнуть виводитись. І таким чином, після 2014 року повністю ситуація перейде під контроль афганських збройних сил, афганської поліції. І таким чином це певний такий вирішальний момент для співпраці в цьому напрямку. І з одного боку, як сказав генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, що потрібно було із учасниками коаліції домовитись про такий вивід військ, а з іншого боку заспокоїти Афганістан і переконати афганців, що вони зможуть опікуватись питаннями безпеки самі. Це унікальна нагода долучитись до обговорення дійсно важливих міжнародних проблем, тому що, як свідчить певний досвід, що за останні роки увага до міжнародних аспектів і вимірів питань, які пов'язані з Україною, зменшується. Рівень дискусії, обговорення, інформації в ЗМІ з питань міжнародних подій також взагалі зменшується. Увага до цих вивчення цих речей, вивчення міжнародних курсів, підготовка відповідних спеціалістів, фахівців також зменшується. І я вважаю, що це є величезний виклик, тому що ми залишаємось зосередженими на багатьох наших внутрішніх питаннях, а виклики часу сьогодні змушують, і про це свідчить саме такий глобальний характер саміта, змушують звернути увагу на те, що відбуваються стратегічні зміни в середовищі безпековому, і країни мусять визначитись щодо цих речей. І, власне, на мою думку, якщо говорити про виміри позаблокового статусу, який задекларований Україною, то вважалось, що перевага мала бути саме в нашій відкритості до цих різних стратегічних викликів і партнерств, і це, між іншим, надавало би нам можливість в цьому контексті, позбавившись певних ідеологічних і певних стереотипів щодо того, що політика України не поділяється декількома сусідами і країнами на кшталт Росії,
сьогодні якби позбавитись от цих викликів, і ми мали сьогодні скористатись цією нагодою, щоб започаткувати активну участь в міжнародному обговоренні оцих актуальних проблем, і де була би присутня і Росія, і НАТО, і інші структури.